Друзі, всіх вітаю! Сьогодні новий день, прекрасна погода, і я збираюся приготувати борщ із свіжих овочів. Нам батьки передали з села моркву, буряк, картоплю і ще багато чого іншого. І я збираюся використати ці продукти для борщу. Почищені овочі я натираю на терці, буряк люблю терти на грубшій терці, а моркву на трошки дрібнішій, тоншій. І тепер натерті овочі обсмажую на розігрітій сковороді. І паралельно ставлю грітися воду на борщ. До тушкованих овочів додаю трошки оцту, солі, цукру і відкриваю баночку консервованих помідорів. Тобто це з помідорів, м'якоть і сік. Це гарно перемішую і можна далі тушкувати. Ставлю варитись порізану картоплю і додаю сюди лавровий листок, перець горошком, кмін і кріп. І також нарізаю цибулю. Одна частинка цибулі піде до бульйону, а іншу я додам до буряка із морквою тушитися. А тепер додаю бульйонний кубик домашнього виробництва. А до борщової заправки додаю трошки томатної пасти для більш насиченішого смаку. І який же борщ без домашньої сметани? Додаю кілька ложок. Тепер уже майже все готово. Я тільки додаю ще до смаку сіль і інші спеції, якщо потрібно. Додаю порізану зелень і все, борщик готовий. А тепер я буду варити гречку, щоб і вдома їсти, звичайно, а також, щоб ми мали з чоловіком що брати собі на обід на роботу. І тут у мене в мисці вже розморожений фарш. Я готуватиму із них котлетки. Гречку зберігаю в ось такому ось великому контейнері, він гарно герметично закривається і мені дуже зручно. Бульйонний кубик і гарно промиту гречку кидаю на воду і буду варити. На порізану цибульку я кидаю трошки
універсальної приправи і віджимаю руками, щоб вона стала м'якшою і гарно промаринувалася. А тепер до цибулі із фаршем я додаю яйце, чорний мелений перець, червону паприку, трошки часнику сушеного і перемішую. Коли потрібно буде ще щось додати або відрегулювати сіллю, то я це зроблю вже трошки пізніше в процесі. Гарно переминаю м'ясо і тепер можна із нього формувати невеличкі кульки. Я собі просто так вирішила, що в мене будуть такі маленькі кругленькі котлетки. Гречка вже майже приготувалася, і тепер я розігріваю сковороду із олією і обжарюватиму на них м'ясні котлети. М'ясо гарно обжарене, і тепер на суху сковороду я виливаю залишки помідорки, тої помідорової заправки. Вона в мене швиденько обсмажується, і я додаю сюди ще ложку томатної пасти для насиченішого смаку, також сметани і кидаю сюди ще трошки спецій. Додаю сюди подрібненої паприки, чорного меленого перцю, ще трохи солі, перемішую. І тепер викладаю сюди обережно смажені котлетки. Гарно їх перемішую, і тепер у цьому соусі їх потрібно трошки підтушкувати. А на завершення додаю порваної зелені. Вона дуже гарно пахне.
Мій чоловік любить рідкий борщ. Рідкий такий, щоб його можна було просто пити. Але він не має нічого проти густенького. Тепер просто прикрашаю сметаною і зеленню. Ось такою буде наша вечеря. Вам також бажаю гарних, приємних вечірніх посиденьок із сім'єю. Сьогодні уже інший день, і я збираюся приготувати запечену картоплю. Але спершу я хочу просто її відварити, щоб вона приготувалася мені трохи швидше. І приготую малосольні огірочки. Тепер віддушую трохи часнику до огірків. А іншу частину часнику я віддушую в миску окремо, щоб зробити заправку до картоплі. До цієї часникової заправки я додаю порізану петрушку, а також трошки петрушки ще вкидаю до огірків. А тепер до часнику із петрушкою я додаю трошки масла і поставлю все це в мікрохвильовку для того, щоб вони між собою гарно поєдналися і масло розтопилося.
Ну і ще трошки солі. Повертаюся до своїх малосольних огірків, додаю сюди солі, цукру, також трошки оцту, буквально кілька столових ложок, трохи олії, гарно перемішую і вони готові, можна пробувати. Виходять дуже гарними, хрумкими і головне смачні. Як на мій смак, то потрібно ще трошки солі. І додаю сюди також трошки чорного меленого перцю. Тим часом у мікрохвильовці гарно розтопилося масло, і я все це гарненько перемішую, нашу заправку до запеченої картоплі. Уже зараз вона дуже пахуча. А разом із картоплею я ще збираюся запекти кабачок. Це дуже лінивий рецепт запеченого кабачка. Просто гарно вимитий кабачок, і я нарізаю ось такими ось великими кусочками. Просто приправлю його спеціями і все, можна пекти. Як бачите, мінімум зусиль, але він виходить дуже соковитий і смачний. А натертий сир я збираюся викласти поверх кабачків. Картопля із кабачком уже якийсь час запікалися, я вийняла із духовки і тепер можна зверху картоплю покрити чесниковою заправкою, а поверх кабачка викласти сир, щоб при подальшому запіканні він трохи підрум'янився і розтопився. Ось такий обід. Друзі, дуже дякую, що дивитесь мої відео. Тут нічого особливого, просто скоріше спостерігання за моїми звичайними буднями. Давайте зустрінемося з вами в новому відео. А вам здоров'я і мирного над головою неба!